Я напишу книжку про своє кохання до хачапурі по-аджарськи. Чесно, водички тут що в океані. Не шви на шиї, а укус людський. Я відразу зрозуміла, що з нею щось не так, а спойлер, з нею таки щось не так. Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. Сьогодні ми з вами будемо обговорювати книгу «Жага» від Трейсі Вульф. Це перша книжка з серії з 6 книг. Але перед тим, як ми почнемо, вас прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні книжкового контенту. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на платформі Buy Me Coffee. Посилання на неї є в описі під цим відео і в описі каналу. Буду дуже-дуже вдячна. Ну а тепер можемо починати. Поїхали! Що ж, ця книжка, як я вже казала, перша з серії 6 книг. Українською в нас перекладено поки тільки 2. Це «Жага» і це «Опір», друга частина, яка товстіша за першу. Видало в нас ці книжки видавництво BookShelf, яке, до речі, кілька днів тому офіційно виклало докази, документи про те, що вони ніяк не пов'язані з Росією на даний момент, так що можемо купувати їх книжки спокійно. Я не можу не відмітити, що у цієї серії дуже гарні такі мінімалістичні обкладинки. Ось так вони виглядають. Але сьогодні ми будемо говорити тільки про «Жагу», тому що «Опір» я ще не прочитала, про неї буде окреме відео згодом на каналі. Що ж, це в нас фентезі-цикл про вампірів. Чому я взагалі почала її читати? Тому що з усіх боків почали кричати, що ця серія дуже схожа на книжки «Сутінки» від Стефані Майер. І мене це зацікавило, тому що одна з моїх найулюбленіших книжок «Аптекар» написала якраз таки Стефані Майер, хоча «Сутінки» я її не читала. Ну і без «Сутінки» це в цілому дуже популярна така серія і екранізація, тому я вирішила, що ці книжки мають бути непоганими, якщо їх порівнюють з такими культовими. Що ж, тепер пробіжимося по сюжету. Тут в нас є головна героїня, дівчина Грейс, яка втратила батьків, вони загинули у автокатастрофі, і тепер вона вимушена переїхати з сонячного Сан-Дієго на люту, морозну Аляску, де живе якраз таки її дядько, брат її загиблого тата. І він там є директором місцевої школи, яка, спойлер, схожа більше на готичний палац якийсь. Ну і, звісно, Грейс в цій школі буде жити і вчитися тепер. Як тільки вона туди приїжджає, її зустрічає її сестра Мейсі. Вона її проводить туди всередину школи, і як тільки вона буквально відходить на декілька хвилин, щоб знайти свого батька, то в нас з'являється головний герой. Це Джексон Вега. Це такий загадковий в нас хлопець, який чи то починає з нею фліртувати, чи то погрожує їй, попереджає про якусь небезпеку, ну а потім просто таємничо зникає. Згодом вона все ж таки потрапляє до своєї кімнати, вона живе разом зі своєю сестрою Мейсі, але її накриває гірська хвороба, тому що вона не звикла до клімату на Алясці, і вона трошки не в ресурсі, щоб знайомитися зараз зі своєю новою домівкою. Але вночі їй трошки легше, і вона вирішує прогулятись. Так, вночі в незнайомому готичному палаці прогулятись. Хіба ви б так не зробили? Там на неї, звісно, очікувано нападають 2 учні, але її героїчно рятує наш такий Джексон Вега. Просто буквально одним поглядом їх проганяє. Такі всі перелякані тікають, вона йому дякує, але він не розуміє, за що вона дякує, і каже, щоб вона більше не швенділась коридорами. Ай-яй-яй. На наступний день Мейсі влаштовує вечірку на честь того, що приїхала Грейс. І там також стається якась драма, взагалі ця вечірка була доволі дивкувата. Там стається якась драма, і вона тікає з цієї вечірки, йде в бібліотеку, тому що вона любить читати, вона йде в бібліотеку. І знайомиться там з дівчиною, яка там тоді сиділа, її звати Лія, і вона реально дивна. Вона, мене лякала навіть на сторінках книжки, і я відразу зрозуміла, що з нею щось не так, а спойлер, з нею таки щось не так. Але, в принципі, в цій книжці нічого нікого не дивує. Що ж, на наступний день, якщо я не помиляюся, вона йде грати в сніжки з усією школою, а в команді з якимсь своїм новим кінтом і Мейсі. Під час гри в сніжки вони залазять на дерево, щоб влучніше
пуляти ці сніжки, але вітер якось зриває вілку, на якій сидить Грейс, і вона падає, але цей Кент під неї підлітає, і вона падає на нього, а не на землю, і він її рятує. Але тут в нас просто молнієносно з'являється Джексон, починає люто кричати на цього Флінта. До речі, так, його звуть Флінт, цього Кента, прям як сухарики. Він починає на нього кричати, щось злобно дивитись на того, то якось заткує, боїться його. В висновку Джексон, Грейс і Мейсі йдуть до їх кімнати. Джексон, до речі, несе Грейс на руках, тому що вона поранила ногу. Наступний день Грейс знову не йде на заняття через те, що в неї все ще болить нога, і вони з Джексоном починають переписуватися, і в переписці він просто стає абсолютно інакшою особистістю, тобто в нього включається і якийсь такий добрий гумор, і він стає якимось більш відкритим, навіть замовляє їй, скажімо так, сніданок в кімнату, щоб вона не вставала, і в подарунок їй надсилає книжку. Він знає, як зробити хід конем. Потім вони, починають все більше часу проводити разом, там розмовляють, просто сидять одне з одним, цілуються, бла-бла-бла-бла. Але після одного з таких бла-бла-бла Грейс прокидається в своїй кімнаті з бинтом на шиї, в абсолютних непонятках, не розуміє, що з нею сталося. Їй кажуть, що під час того, як вона була в кімнаті у Джексона, луснули вікна, і уламок з вікна потрапив їй в артерію, перерізав їй артерію, і вони її взагалі там ледве врятували. Загалом виглядають всі доволі занепокоєно, і Грейс починає здогадуватися, що щось на цій Алясці все ж таки нечисто. І тому вона вночі, поки її сестра спить, іде в ванну, кімнату і розв'язує ці бинти, і розуміє, що в неї там не шви на шиї, а укус людський. Розуміє нарешті наша дівчинка, що потрапила вона до лап вампірів. Грейс починає допитувати свою сестру, чи це правда всі її здогадки, та здається і каже, так, насправді це школа для відьом, драконів і вампірів. Грейс, якщо чесно, не особливо та й шокована. Вони йдуть з Мейсі в їдальню, треба ж якось стрес заїсти, правильно? І там на неї ще раз покушаються. На неї там ледве не падає величезна люстра. Але її вчасно рятує, вгадайте хто? Ба-ба-ба-ба-бам! Правильно, Джексон Вега. А якщо чесно, мене у цей рятувальний круг на паличках вже починає трошки дратувати. Закінчується вся ця цікава історія тим, що Лія отруює Джексона своїм чарівним чайком, викрадає Грейс і хоче зробити з неї жертвоприношення для того, щоб воскресити свого психопата коханого Хадсона, який також є і братом Джексона, був братом Джексона до того, як Джексон його вбив. Розумію, звучить це все як якийсь бред, але я поки розповідаю, так само дивуюсь, як і ви, не хвилюйтесь. Ця Лія їх там якось затаскує в якесь підземілля, вони там дуже сильно борються за своє виживання, з Божою поміччю вони звідти якось вибираються. І здавалось би, happy end, але ні. На останніх сторінках книжки у Грейс раптово стаються якісь галюни, вона бачить цього ж таки Хадсона, якого Лія хотіла воскресити, і перетворюється на горгулью, на кам'яну статую. Кінець. Якось так завершується книжка. Я розумію, важко скласти це все взагалі між собою, але мені не менш важко було усвідомити, що все це відбулося буквально за 5-6 днів перебування її в школі. Тобто тут не було абсолютно ніякої перерви між подіями, тобто вони йшли отак день за днем, нам розповідали про кожен крок головної героїні, і не було перерви між якимись подіями більше ніж пару годин. І всю цю купу подій нам описали за 600 сторінок. І знаєте, через те, що не було якоїсь перерви в абсолютно нецікаві описи її життя, то через це було іноді нудно і нецікаво читати.
І, ну, чесно, водички тут що в океані. Хоча читається книжка швидко і написана вона легким слогом. Тепер окремо поговоримо про деяких персонажів і про любовну лінію окремо в цій книжці. Почнемо ми з сестри Грейс, з Мейсі. Вони от вдвох для мене, знаєте, як з того серіалу Венздей. Ота дівчинка така вся різнокольорова і чорно-біла. Тому що у Мейсі якраз рожеве волосся, вона така доволі добра, оптимістична, весела, в неї багато друзів. А щодо Грейс, то вона така доволі типічна людина середнього зросту, з кучерявим каштановим волоссям і доволі низькою самооцінкою, судячи з її описів, тому що описує вона себе зазвичай принижуючи, але з впертим характером. А вона після смерті батьків така, знаєте, зломлена, вона дезорієнтована, оцей весь переїзд, і все на неї навалюється, і їй дійсно важко. І, знаєте, в такому стані якось судити героя, тяжкувато, тому що вона не в типічному для себе середовищі, вона в нетипічному для себе стані моральному. Що ж, а Джексон Вега – це той самий найкрутіший хлопець у школі, якого всі бояться, в якого є своя власна банда, яка називається Орден. Він такий таємничий, загадковий, закритий в собі, він жорсткий. Але з іншого боку, коли він з головною героїнею, то він якось розкривається по-іншому. Тобто в нього з'являються такі чесноти, як доброта, він піклується про неї завжди, він відвертий з нею, він намагається їй якось допомогти. І, в принципі, впродовж цієї книжки, навіть коли вони там ще не зустрічалися, то він намагався всіма силами її уберегти від небезпеки. Хоча робив це доволі дивними способами, нічого не пояснюючи, просто кажучи: тобі небезпечно тут знаходитись, я для тебе небезпечний, тримайся від мене подалі, тримайся від цього всього подалі. Взагалі, якщо так задуматися, перечитати його історію, то можна зрозуміти, що він так само зломлений, як і вона, і це, в принципі, одна з тих речей, які їх об'єднують, тобто вони розуміють одне одного. Вона любовна лінія, я б не сказала, що тут погана, але вона недопрацьована і вона не дуже правдива. Тобто тут троп в нас споріднені душі. Сам по собі цей троп крутий, мені він подобається, але тут занадто стрімкий розвиток подій. Вони закохуються одне одного буквально за пару днів, тобто вони пару разів зустрілися і все, закохались. Так не буває навіть у фентезі Трейсі Вульф. А ще в мене є запитання саме по світу, я ніяк не можу допетрити, я десь побачила цей коментар на просторах інтернету і теж не можу допетрити, як вампір може закохатися. Я забула уточнити, що Джексон Вега вампір. Як вампір може закохатися в звичайну людину, якщо чисто теоретично він може харчуватися її кров'ю. Це те саме, що я напишу книжку про своє кохання до хачапурі по-аджарськи. Книжка непогана, але відверто слабенька. І є прогалини якісь, місцями вона нудна, але мене попереджали, що перша книжка з цієї серії, вона найгірша, що не варто там судити про всю серію по ній. Так що я замовила другу частину, буду її читати і сподіваюся, що вона буде вже краща. Цій книжці я поставила 7 з 10. Якщо ви її читали, то пишіть в коментарях свої враження, мені буде дуже цікаво прочитати. І, до речі, після цієї книжки я вперше в житті вирішила подивитися «Сутінки». І що можу сказати, якщо по схожості, то якісь мінімальні схожості дійсно є, але я б не сказала, що це якийсь плагіат, як там деякі кричали, або ще щось таке. Ну що ж, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. Ну і до нових зустріч! Па-па!